Так, щось нікого нема. Чекаємо, чекаємо. Є, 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 є. Всім доброго вечора. Виходжу в ефір без попередження. Хочу поділитись деякими відчуттями і думкою того, що відбувалось протягом тижня у Верховній Раді і загальному в Україні. Ну, в першу чергу, стосовно там відео, що там, я там знімаю ремінь, там, показую сумку, я вам розкажу, як це все відбувалось, щоб люди розуміли, наскільки продовжує Порошенко знищувати державні інститути. І це йому, в принципі, вдається, бо вже нема що знищувати, все знищено вже. От прийняли рішення про те, що всі депутати будуть проходити провірку у Верховній Раді. Ну, не всі, а на яких вказав Гелетей. Заходиш в Верховну Раду, я поклав всі сумки. Переді мною депутат від БПП якийсь там прийшов, йому там сказали, добре, йдіть. Я зайшов, кажуть, покладіть сумку, я поклав. Пройшла рентген, вони кажуть, тепер ми мусимо вас попікати. Я кажу, окей, нема питань. Вони почали пікати, мені на поясі почало, ну там ця штука, давати сигнал. Я кажу, це ремінь. Вони, ну давайте ми пройдемо, ви це знімете і ми ще провіримо і так далі. Я кажу, ви цього робити не будете, бо тому що, ну по-перше, ви не маєте права, а по-друге, ну а вам що, важко зрозуміти, що це ремінь? І оці от ручні металошукачі, які у вас є, вони реагують на любу закльопку, яка є в джинсах. На що мені сказали, ні, ви так будете робити, бо в нас от тут якийсь закон про державну охорону і так далі. Я їм пояснив, що окрім того, є ще закон про статус народного депутата. І якщо приймаються закони в Верховній Раді, так вони повинні прийматися правильно. Зміни мають вноситись до тих законів, щоб потім це було ефективно, щоб реально можна було це виконувати. От. А коли ви придумали собі якесь маленьке правило, а потім кричите закон, ну так не буває. І тим більше, я розумію, сьогодні погані депутати, там ще щось, але післязавтра, або через рік, а через два, або через п'ять, вони можуть бути нормальні. І повірте, їм прийдеться багато зробити в цій країні, їм багато прийдеться стикатись з свавільням виконавчої гілки влади. І коли просто виконавці ті ж самі будуть плювати на будь-які закони і норми, ну, тоді ми себе спитаємо, чи ми мали право мовчати колись. От я не хотів мовчати, я почав рухатись далі в зал, вони почали мене чомусь ловити, там, не знаю, затримувати і так далі, не допускати до робочого місця. Все ж таки, я обійшов через сходи, зайшов, перед тим, я хотів здати куртку в гардероб, де мені не давали цього зробити, сказали, ви не можете цього зробити без перевірки. Я зайшов в зал, підійшов до Андрія Переб'я, сказав, Андрій, що це за дурості такі? Він каже, ні, ми це, ну, така от, правило нове, ми це все виправимо і так далі. Я вернувся. Мене заставили показати все, що в мене є в сумці. Я зняв їм ремінь, вони його пропікали. Тому я вам скажу так, я ніколи в житті свою власну зброю не буду здавати корупціонеру і злодію Гелетею, який тільки спить і бачить, що проти мене і таких, як я, робити провокації. Бо він, окрім свого бруду і своєї брехні, не може нічого застосувати, бо нас немає за що взяти. Ні наші батьки не були при владі. Ми не займаємося корупцією, як вони. Нас немає, окрім отакого от, за що картати. І тому я сказав, я не буду цього робити, бо тому що, не дай Боже,
з мого пістолета пропаде одна куля і її десь там підкинуть, потім використають проти мене в якісь провокації. І я потім не зможу пояснити, звідки взялась ця куля. Я їм сказав, я зброї не маю, але я її носити сюди не буду і здавати вам її тим більше не буду. І в кімнати якісь там потаємні, де ви будете ходити і там роздягати мене чи ще щось, я не дозволю, бо тому що ну, це переходить будь-які межі здорового глузду. Тому на цьому крапка і ті всі відео, які ви бачили, це є наочний приклад того, як система противиться, не знаю, тим, які просто під неї не прогнулись. Бо я під неї не прогнувся. Далі. Ще до цієї теми я хотів додати. От коли Державна служба охорони не буде обслуговувати Петра Олексійовича Порошенка, коли він прибуває на весілля до сина генерального прокурора, і вони там їм всім носять, прислужують і так далі, і коли вони не будуть закривати очі на те, що проходить Кононенко, Березенко, Гончаренко, бо вони всі з БПП, і їх там ніхто не чіпає, а буду чіпати мене? Ні, так не буде. Або всі провіряються, або я за цими правилами не буду жити, і я не буду їх дотримуватись. Бо тому що це вся демонстрація їхнього цинізму. І якщо ти, не дай Боже, прогнешся під нею, то вони, то так будеш стояти в цій всій позі, і вони цю позу будуть використовувати. Крапка. Стосовно Савченко, пишуть цілий день, сотні повідомлень, що я думаю, що я не думаю. Так, сяк. Є критичні межі, за які заходити не можна при будь-яких цілях. Я не люблю, я противник Луценка, я не люблю і противник Порошенка. Я... Та при чому тут любиш, не любиш? Це ті люди, які повинні відповідати перед законом. Але коли наша країна повстала проти цієї нечисті, яка собі придумала, що східні території вони будуть якимись інакшими, і проти цих от маразматичних ідей повстали кращі з кращих, і вони загинули, а потім їхати, і взагалі мати найменший діалог з цими людьми, хоч їх людьми важко не назвати, це ті межі, які виставило українське суспільство. Не Луценко, не Порошенко, не Грицак, ні будь-який політик чи чиновник. Це українське суспільство виставило межі. І це треба прекрасно розуміти, що за них виходити не можна. Ці межі виставив здоровий глузд кожного українця, який любить свою державу. Чи це для провокації це робилось, чи не для провокації. Ви знаєте, я навіть собі подумав, якщо би Савченко там здобувала зброю серед українських патріотів для того, щоб підірвати Верховну Раду, можливо, я би якось по-інакшому дивився, під іншим кутом, я би, напевно, якось би старався щось зрозуміти. Но коли їдеться до цих покидьків з якимись незрозумілими меседжами, там виступається, приїжджається сюди, знов це декларується, це неправильно. І я це ніколи в житті підтримувати не буду. Бо тому що не може такого бути. Я теж за дуже радикальні зміни в нашій країні. І повірте мені, якщо б була політична воля, я би, напевне, відмінив заборону на смертну кару. Я би її знов запровадив. І я би дуже жорстко карав тих, які розривають нашу країну. Але, знову ж кажу, ці цілі є. Їх потрібно реалізовувати. Потрібно очищувати країну. Потрібно за неї боротись. Потрібно завершувати війну. Але є межі, за які не варто заходити. Бо тому що це неправильно. І тому в мене вичерпна відповідь така. Я, Надії Савченко, одноразово казав. Можливо, ти ідеалістка, і можливо, в тебе і в голові дійсно генеруються якісь ідеї, які ти хочеш реалізувати в Україні. Але не зв'язуйся з тими людьми, які тебе хочуть використати.
А я думаю, в її випадку саме так сталося. Тому, напевне, велика кількість політиків боїться це все коментувати. Я себе, напевне, не вважаю політиком, і я це буду коментувати, бо тому що не можна закривати очі на це все, що відбувається. Просто не можна. Я ще повернусь до одної теми. Весь світ боровся за її звільнення. Від найменшої там хатини, від найменшої дитини до найстаршої там людини, яка живе в Україні, всі переживали за неї, всі хотіли, щоб вона вийшла. І це був дійсно такий щирий порив тих всіх речей. Ну, коли людина там знову вертається в Росію, їздить там знову ж на окуповані території, ми розуміємо, що знову ж може там щось в голові і є якісь ідеї, як це все зробити. Ну, не можна таким методом і такою людською довірою просто так розкидатись. Просто не можна. Я думаю, що Юрій Віталійович багато в цьому відео так от приукрасив, та він так порізав так, як треба. От йому потрібно знімати фільми. От це його, не Генеральна прокуратура, а режисура фільмів. Йому би це вдавалось дуже добре. І хай він собі це раз і назавжди запам'ятає. І я йому казав, можливо, у вас навіть найщиріші бажання когось покарати. Можливо, є дійсно відчуття того, що ви робите щось правильно. І, можливо, навіть хтось щось зробив неправильно і порушив закон. Так скажіть, хто вам повірить в тому, що ви дійсно щось робите? Та ніхто. Весь світ вас не вірить. Ви не закриваєте Бойка, ви не закриваєте Вілкула, ви не закриваєте ряд сепаратистів, які знаходяться в Верховній Раді. Ви займаєтеся вибірковими політичними розправами. І скажіть мені, будь ласка, коли ви приносите подання на Савченко, скажіть, ваші щирі бажання, навіть якщо вони є, хтось буде вірити? Ніколи в житті. Бо тому що кредит довіри серед суспільства у вас нульовий. Кредит довіри серед європейських партнерів, серед американців у вас нульовий. Вам ніхто не вірить. Ви для них просто зграя корупціонерів, які нічого не роблять, тільки розривають країну. Все. І використовують свої владні кабінети для того, щоб збагачуватись, збагачуватись і збагачуватись. Крапка. Тому от після Савченко, якщо ви вже взялись за таку антитерористичну діяльність, будь ласка, Медведчук, Бойко, Вілкул і ряд-ряд депутатів, просто якихось сепаратистів латентних, мають сидіти в тюрмі. Але ви це не зробите, бо тому що вони мають гроші. І ви торгуєте кримінальними провадженнями. Підводимо риску. Завершити це все хотілося чим? Все йде до виборів. Іде, всі будуть боротись, це будуть надзвичайно брудні вибори. Петро Олексійович сидить і просто не розуміє, як йому зараз діяти в ситуації. Рівень довіри до нього настільки низький, що він, напевне, навіть в другий тур не попаде. І тут в нього завдання – лишити після себе когось. Ну, перше завдання – це самому пройти і виграти ці вибори. Друге завдання – якщо план А не спрацює, то є план Б – лишити після себе когось, хто його не буде чіпати, коли той позбудеться влади. От він маніакально сидить і думає про це. Кожен божий день. Він використає будь-які механізми для реалізації плану А або плану Б. І основна протидія суспільства – це допомогти тим людям, які, я зараз кажу слово, яке я не вважаю там поганим, це слово «скурвитись».
От є в Верховній Раді люди, які не скурвились. Їм треба допомогти дотиснути зміни до виборчого законодавства. Їм потрібно допомогти дотиснути, щоб антикорупційний суд був незалежним. Їм треба допомогти відстояти Національне антикорупційне бюро, щоб його не знищили до виборів. Їм треба допомогти це все зробити. І основна ціль нас, як українського суспільства, це прийти на ті вибори, але більше, ніж вони рахують в соціології. Набагато більше. Не відкривати свої бажання і своє бачення аж до самих виборів. Прийти і проголосувати. А до того часу їм не казати, що ви думаєте по відношенню до тих чи інших. Бо тому що це все соціологія, яку вони її роблять для прогнозування рішень своїх. Вони дивляться, яка вікова категорія ходить, яка зацікавленість тих чи інших людей. І вони потім підманіпульовують. Кому гречку, кому там трохи до зарплати щось додавлять, кому просто популізмом по вухах поїздять, і люди переконаються приходити на виборах і свої відчуття, і свої переконання реалізовувати там. До того часу просто мовчіть, нікому нічого не кажіть. І коли вони не зможуть прогнозувати всі свої дії, ми зможемо прийняти таке рішення, яке буде неочікуване для них, коли вони в один момент втратять владу, коли вони не встигнуть втікати, коли вони не встигнуть хіти домовлятись. І такі речі повинні бути в нас в державі. Я не знаю, попробуйте ходити по сусідах, попробуйте своїх батьків чомусь переконувати, старайтесь якось з ними спілкуватись, старайтесь їм пояснювати. Ну, ми повинні здавати цей іспит правильно, бо тому що під яким кутом не дивись, Порошенка вибрали ми. І Верховну Раду вибрали ми. І не треба казати, що альтернативи не було. І не треба казати, що ми не мали за що голосувати. Тоді це було тоді. І ситуація, яка відбувалась в 15-му році, вона вже відрізняється від цієї, яка відбувається в 18-му-19-му році. І ми це прекрасно повинні розуміти. Тепер інший підхід, тепер інші відчуття і інші переконання. Звичайно, війна є і вона повинна закінчуватись. Але подивіться, наскільки змінилась ця війна. Наскільки її нам зараз подають під зовсім іншим кутом. І ми повинні йти в ногу з тими всіма змінами, які є. І не вірити у це бла-блакання, яке вони кажуть. Бо на даний момент вони мають все. Вони мають суди, прокуратуру, поліцію. Вони мають виконавчу гілку влади. Всю, тотальну. Починаючи від Кабінету міністрів, закінчуючи всіма адміністраціями. Вони мають Верховну Раду. Вони мають все. Вони можуть міняти все. Вони можуть посилювати нашу економічну стратегію. Вони можуть зміцнювати нашу національну валюту. Вони можуть запровадити канікули для бізнесу, щоб йому легше було тут існувати. Вони все і все можуть робити. Вони можуть легалізувати іноземні номера. Я говорю про євро-номера на автомобілях. Вони все це можуть зробити. І можуть зробити це швидко. І порівняння, можливо, заїжджена тема, але Луценка ви бачили, як приймали. Тому я, напевне, цей ефір не буду зберігати, бо, напевне, те, що я говорю, лежить на поверхні. Але будьте в першу чергу розумними, я вас щиро про це прошу. Я собі запланував після Пасхи, хоч на декілька днів, просто-напросто зупинитись, в першу чергу тут зупинитись, і подивитися якось на це все збоку. Бо тому що за 4 роки я не зробив ні одної паузи, навіть отакої. Малюсінької і прималюсінької. Є вічно думками в цих всіх подіях. Я зрозумів, що деколи ти заходиш в глухий кут, і щоб з нього вийти, його просто треба обійти. Тому дякую, що ви приєднались. Нас зараз 1300 людей. Я не думав, що в 0.17 ночі
ще хтось то буде дивитись, ще й так масово. Дякую. І завершу. От подивіться на це відео, яке є перед тим в моєму пості. Це про те, що один з працівників спецпідрозділу Національної поліції потоптався по червоно-чорному прапорі. Це прапор, під яким гинули тисячі наших патріотів на сході України. Тисячі. Це прапор, під яким наші діди і батьки здобували нам незалежність. До нього по-різному можна відноситись. Але він став символом. І не можна цього робити. І я написав керівництво Національної поліції. І от коли ви дивитесь зараз там так масово, бо я вважаю, що вночі це масово, 1300 людей, я дійсно вам вдячний. Мені пообіцяли, що вони знайдуть його і покарають цього хлопця. Але я не вірю, звичайно, їхнім словам, але я буду це контролювати. Я буду їм писати, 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 щоб вони назвали прізвище, щоб вони сказали, з якого підрозділу, щоб вони сказали і сказали, хто потоптався по червоно-чорному прапорі. Бо тому що цей прапор для мене особисто є святим. Я знаю випадки, коли хлопці цей прапор собі під бронежилет ставили і казали, що він набагато, він допомагає захищати серце від ворожої кулі. Уявіть собі, наскільки людей віра в цей стяг. І якщо по ньому оце от бидло топчеться, воно не повинно відчувати, що воно безнаказане. Воно повинно відчувати, що є страх, що за ним можуть прийти, його заставлять відповідати. І він на другий раз 100 раз подумає, чи він повинен це робити. І я знаю точно, і це вже буде дійсно завершенням, таким постскриптом, що прийде патріотична влада, яка знайде всіх, хто за всю нашу незалежність розкрадав нашу державу, всіх тих, хто робив злочини, і всіх їх покарає. Конфіскує до останньої копійки. До останньої. І вони будуть сидіти дуже довго і нудно в місцях позбавлення волі. Всіх. Середній офіцерський склад, вищий офіцерський склад, простих солдат, всі ті, тих, хто знущався над нашою державою. Які в них поступки були, чи корупційні, чи просто такі, як того непотребу, який топче наш прапор. Всі вони будуть відповідати перед законом країни. Я переконаний, що буде така воля в нашої влади. І вона буде дуже-предуже скоро. І хай це, не знаю, дойде до Порошенка, не дойде. Краще, щоб дійшло, бо в нього буде час, можливо, щось чуть-чуть виправити. А якщо не дойде, ну тоді помста буде дуже і предуже сильна. І вона не буде там через революційні методи. Вона буде в дуже тонкому юридичному полі. В кінці, де скажуть, Петро Олексійович, за зраду перед українським суспільством, за всі злочини, які зробили, в першу чергу, в корупційних своїх злодіяннях, вам молотком по столі і термін, скільки він повинен бути за ґратами. І так все його оточення. А його дуже багато. Дякую. Будьте розумними. Повірте, поважаю всіх тих, хто критикує, хто не критикує, хто дає поради і хто просто там підтримує. Всіх поважаю. Не поважаю тільки тих, хто себе продає за копійки. І тих, хто продає себе і за величезні гроші. Я ненавиджу продажних людей. Просто ненавиджу. І я ніколи в житті не зрозумію їхніх мотивів, чому вони це зробили. Хай під вами земля горить, по якій ви ходите. Хай ви відчуваєте те, що, знаєте, людина на цьому світі тимчасово. І колись вам прийдеться відповідати перед Господом Богом за всі свої вчинки. І повірте, я вам бажаю тільки одного, щоб ви знайшли відповідь, тій, який він вам буде ставити. А я дуже сумніваюсь, бо тому що вам
отут ви нічого не маєте святого, щоб мати ці відповіді. На добраніч. Будьте здорові. Бо це дійсно важливо. Нам потрібно бути здоровими, щоб це все пережити. Па-па.